Лідія Моторна – мешканка цього будинку. Після перелому шийки стегна пересувається за допомогою ходунка. Розповідає, на шляху до сміттєвих баків – великі шматки будівельних каменів, через які потрібно переступати. Три тижні тому 84-річна жінка зробити цього не зуміла. Бачите у мене що? Це я ось тут впала. Переступаю, а переступити не можу. Я йду сміття винести, і я не можу цього зробити, тому що не можу це переступити. Подивіться, який порядок, який двір. Всюди каміння, нічого не засипали, нічого не зробили. Будинку 60 років. Протягом цього часу на внутрішньоквартальні проїзди не наносили ніякого покриття, каже мешканка Любов Ліцінська. Через це сюди не могли заїхати, наприклад, автомобілі швидкої. З 2017 року люди зверталися за допомогою. Спочатку до депутата, потім до міського департаменту житлово-комунального господарства. З'ясувалося, за такі роботи відповідальна райдержадміністрація. У липні цього року на місце приїхала підрядна організація. Нам зробити пообіцяли, що зроблять капітальний ремонт. Потім приїхали, сказали, тільки ямковий. Ямковий було заплановано по плану, тільки отам за углом дома і перед першим під'їздом кусочок залатати. Одна організація поставила оці латочки, друга організація приїхала, поставила оці бордюри. Насипали повним-повно цього сміття от на подвір'ї, наробили оцих всіх, перековиряли все подвір'я і на цьому пішли. Мешканці будинку хочуть, щоб ремонт внутрішньоквартального під'їзду завершили, будівельне сміття прибрали, а також заасфальтували підхідні шляхи до під'їздів. Перший заступник голови Заводської райдержадміністрації Анатолій Яковина відповідає, загальний бюджет району на благоустрій цього року близько 10 мільйонів, тому зробити капітальний ремонт не можуть. Цього не достатньо, тому що один капітальний ремонт окремо одної адреси відходить від 1,5 до 2,5 або буває до 3 мільйонів гривень. У нас є карта по цій адресі, іменно по Білій 59. Згідно цієї карти роботи там виконані на 100%. Об'єкт адміністрація поки не приймала. Благоустрій, тобто прибирання будівельних залишків, має доробити підрядна організація. Я так пропоную, підрядна організація буде визвана в найкоротший термін сюди, і ми запропонуємо їм для прискорення оплати та отримання позитивного висновку від технічного нагляду, виконати ці всі роботи. Я так думаю, максимум два тижні. Я думаю, цього буде достатньо. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.